І маємо відлуння мовного скандалу в Одесі, що стався кілька днів тому. Організатор бізнес-заходу, де спікер відмовився читати лекцію державною мовою, а учасницю події, яка наполягала на тому, виявили геть, він вже традиційно публічно вибачився. Але ж перед цим організатори цього заходу порушили одразу кілька статей мовного закону і кримінального кодексу. Тож, попри вибачення, матимуть жорстку відповідь, обіцяє мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Але ж не спікером єдиним його заяві, мовляв, на русском удобніє, у залі аплодували і виводили звідти дівчину під оці оплески. Ольга Дунська продовжить. Як стати востребованим, як стати узнаваємим в текущих условиях і як взагалі заявляти на себе? Одеса, неформальна конференція. Один зі спікерів виступає російською. Дівчина з зали робить йому зауваження та просить перейти на українську. На що чує? Мені удобніше так. Якщо ви українець, а мені незручно. Так. Ребята, ну давайте без цього. Після нетривалої перепалки дівчину виводять з зали. Давайте ми запишемо, як ви мене виводите. Як ви мене виводите, так? Дівчина, виходимо, так. Організатор заходу пояснює, дівчину ніхто не виганяв, запропонували лише вийти поспілкуватися. Вона реально з місця задавала питання, кричала, і люди просто аплодували, кричали мені вже, щоб ми якось не заважали їм. Ось тому і спікер не міг виступати, і люди всі були дуже розчаровані. На цей захід блогерка Юля прийшла по бартеру. Їй запропонували прорекламувати події в своєму блозі. Каже, відразу уточнила замову, на що їй відповіли. Презентація та листування українською, тому, каже, й погодилася. Утім, спікери почали свій виступ російською. Коли ми запитали, чи буде перекладач, він якось так з посмішкою відповів: «Google вам перекладач». Хтось із зали почав підтримувати спікера і сказав, щоб ми самі найняли собі перекладача. Потім почали так само приєднуватися люди із зали, вони казали, щоб спікер продовжував далі, щоб ми не заважали, щоб ми взагалі відійшли. І я намагалася зачитати і статтю 29 закону України про функціонування української мови як державної. Але нас просто перебивали, зрештою організатори його команди і попросили нас покинути приміщення. Там була я винна, я була провокаторшою, я прийшла хайпануть. Спікер, який виступив на заході, переконує, українською володіє. Однак каже, йому легше працювати російською. Після початку конфлікту він запитав слухачів щодо мови. Ніхто не заперечував. Ребята, ви согласні слухати на російському мові? На цьому заході моєю метою було те, щоб люди за 30 хвилин, а це маленький проміжок часу, отримали максимальну кількість якісної для себе інформації. Але якщо когось якось заділа чи образила оця моя фраза «мені так удобні», я приношу за неї свої вибачення. Для чого ми тоді так важко боремося за свободу, за незалежність, за демократію на всіх фронтах? Для того, щоб ми один одного повбивали за мову? Сам організатор заходу провину визнав. Каже, презентації бачив українською, тож щодо мови виступу не висунув належних вимог. Ми пропрацювали презентації спікерів, але не пропрацювали їх виступи. Саме в цьому і моя помилка як організатора. Я повністю відповідаю за це рішення, за ці питання. Також сталося. І я за це дуже щиро вибачаюся перед тими людьми, яких це зачепили. У справу втрутилися активісти, аби пояснити важливість публічного вживання української, навіть якщо все життя спілкувався російською. Лагідна окупація, якщо це можна назвати, мовна окупація, а після неї йде інша окупація. Це логічно і, типу, як в 14-му році, якщо ви пам'ятаєте, як починалася Велика війна, вони казали, ми захищаємо русскоязичних. А хто їх ображав? Типу, вони під цими лозунгами зайшли в Крим. Тому ця історія саме про окупацію. Культурна, мовна окупація, а потім іде фізична окупація. Відреагували також представники уповноваженого із захисту державної мови. Дівчину вивели із заходу за те, що вона попросила надати їй інформацію, обслуговувати її фактично державною мовою. Це фактично містить ознаки дискримінації за мовною ознакою. Що стосується порушень мовного законодавства, тут до відповідальності притягнути учасників та організаторів важко, пояснює уповноважений із захисту державної мови. Закон написаний таким чином, що він не поширюється на приватне спілкування і на діяльність релігійних організацій.
Але зважаючи на те, що є такий запит суспільства, очевидно, ми будемо рекомендувати в подібних випадках, звичайно, організаторам брати до уваги запит суспільства і забезпечувати дотримання мовного закону і забезпечувати спілкування учасників української мови. Це дуже важливо. Що стосується дискримінації за мовною ознакою, я нічого подібного за останні роки не бачив, особливо в умовах повномасштабного вторгнення, щоб людину на прохання спілкуватися з нею державною мовою виводили із залу. І хоча організатори публічно перепросили, цей випадок вже поширився у російських ЗМІ, як несприйняття української в Одесі. Тим часом сама блогерка каже, мріє, щоб у подібних ситуаціях вставав увесь зал та казав, російської публічно не має бути. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.